Ну, что иду дальше? Сюда. Ой, а в открытии двери, походу. А, нет. Фу, блин. А, это фортеца. Запусти дрон коммуникации. Ой, блядь. Ай-яй-яй. Я на том посмотрю. Чекай, я уже подойду. Тут типа, тут типа. Иду сюда. Вот, позначу. Иду. Из дунех, из дунех. Вот, тип, тип, до тебе йде. Вот, вот, позначив. Двох вбив. Давай. Ні, дроном вбив двох. Вот тут, дивись. Шаунус, шаунус. Та добре, хай буде. Далеко. Розгрузка тут. Здесь подсумок для брони. Да, да, да. Акуратно, десь стріляють. Залізь до мене наверх. От розгрузка, бери все, що треба. Фу, єбать. Ото я, звісно, єбанув. Фу. Але, Андрюш, Андрюш, акуратно, двоє. Я тупо нечайно нажав дрона, поєм, тупо нечайно. А так воно буває в житті. Красавчик. В канал, але. Чуєш? Давай попробуємо перескочити ось сюди. Обнаружені в цитаделі. Координати відмічені на цитадель, стій, братан. Я щас, ну, типа. Я їбав. Бо вже летять, йоп, твою мать. Ховайся, ховайся, ховайся. Ну дякую, що перед мордою закрив. Ви теряєте позиції. Виходять. Та це буде. Це. Думаєш, це боти? Це. Да. Поняв, я дебіл, вибачте. Це ж цитадель, братан. Я понял, треба за це уйобувати. Дай на магазин. Чуєш? Чуєш?